Отже, український уряд вже цього тижня змінить підхід до мобілізації. Про це пише The Guardian із посиланням на високопоставленого чиновника. Тепер залучатимуть комерційні рекрутингові компанії для більш цілеспрямованого призову. Люди зможуть обирати напрями служби. Секретар Ради Нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов сказав виданню, що армія співпрацюватиме з двома найбільшими кадровими компаніями України, щоб виявити людей з конкретними навичками. Мета – відмовити кваліфікованих українців від спроб ухилитися від призову. Розлогіше про це, про законодавчі зміни, які потрібні і чи будуть вони найближчим часом в контексті мобілізації, демобілізації. Про це йтиметься в розмові з нашим гостем Олексій Буряченко, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, вже в етері Апостроф ТВ. Мої шанування, пане Олексію, доброго ранку. Вітаємо, слава Україні. Вітаємо, друзі, раді бачити і традиційно вітаю всіх наших шановних людей. Пане Олексію, якщо я не помиляюсь, то одна з компаній рекрутингових займається добором якраз таки у військо людей фактично від літа 2022 року. Тобто це не суперновація, але якщо правильно ми розуміємо слова пана Данілова, то тепер це набуде масового характеру. На вашу думку, наскільки реально люди за допомогою рекрутингових компаній будуть долучатися до війська, якщо вони цього за якихось причин чомусь не зробили раніше, то яка мотивація буде зараз, якщо вони просто побачать оголошення або рекрутингова компанія тим чи іншим способом звернеться до них? Ну, давайте так. Переведення на такі широкі рейки цього процесу через рекрутингові компанії, як на мене, це, звичайно, дуже позитивний сигнал, перш за все, людям. Перш за все, тим людям, тим чоловікам, які підпадають під мобілізацію. Тому що з великою долею вірогідності вони можуть потрапити саме туди, куди потрібно, і по своїм спеціальностям. Це надзвичайно важливо. Це завжди, якщо брати соціологію, відображало критику, да, певну невизначеність зі сторони мобілізованих, що нас є люди з вищою освітою, з двома, з трьома вищими освітами, які мають там великий там досвід, 15-10 років роботи, і вони хочуть, звичайно, щоб в разі мобілізації використовували їхні прямі навички. Вони не проти воювати, але разом з тим, якщо він повар, то він хоче бути поваром. Да? От. Або якусь там знайти суміжну спеціальність, якщо поварів там вже багато, да? То він каже, а дивіться, я ще училище свого часу завершував, я ще й електрик, або я там розуміюся на інженерії, або я гарний там медійник, да? Тому насправді це дуже добре, оскільки конкретні військові частини зможуть працювати на постійній основі з дозволу, оскільки це ініціатива, наскільки я розумію, Умєрова, да, Міністерства оборони, на спогодження Збройних сил України, реалізовувати саме те, що, так би мовити, в чому ти максимально будеш корисний, і там, де ти максимально будеш корисний. Тобто, якщо ми беремо ці, от в цій частині зміни в мобілізаційний порядок, як на мене, це надзвичайно добре, надзвичайно буде ефективно. І, до речі, по ефективності ми можемо також згадати, пам'ятаєте, була армія наступу, да? Де формувалося декілька бригад, і насправді мобілізаційний потенціал там був величезний. Люди просто приходили в ЦНАП, записувалися відповідно в той підрозділ, який вони вважали за потрібне, і вони чітко знали, де воно буде працювати. Але служити, да, це важливо. Але тут є нюанс. Дуже важливо, щоб чудова ініціатива на старті не була потім викривлена. От припустимо, давайте ми з вами змоделюємо. Через якусь рекрутингову агенцію людина погодилася там піти воювати, да, по конкретній там навіть спеціальності, погодила, куди вона йде, а потім за нею приїжджають Збройні сили України і кажуть: ти автоматчик, і поїхали з нами. От таких речей потрібно насправді мінімізувати, оскільки вони дуже швидко можуть гіпотетично з'являтися в соціальних мережах, і тоді вся
ініціатива, всі потуги, всі гарні наміри з боку цієї трансформації мобілізаційного процесу, вони будуть помножені на ноль, як казав один наш відомий олігарх, який зараз знаходиться в СІЗО. Пане Олексію, я перепрошую, дуже коротка ремарка, і що найцікавіше, якраз такі ТЦК та СП, так, в народі звичні військкомати, вони якраз таки мають право, навіть якщо в людини буде лист відношення, так, до якоїсь певної частини, так, і рекрутингова компанія займалася тим, аби людина пішла в ту чи іншу бригаду, на ту чи іншу спеціальність, то якраз таки у військкоматі, і тут що найважливіше, згідно з законом, можуть якраз таки перенаправити, куди це необхідно. І як вони вважають це за потрібно? Ось тут, і ви слушно наголосили, і тоді, ну, я не скажу, що це буде дискредитація такої кампанії, але тоді довіра, ну, значно знизиться. Тут потрібні що? Законодавчі якісь зміни? Ініціативи. Ну, ініціативи, так. До речі, лист відношення це виключно рекомендаційний характер має. Так, да. Ну так от я вам реальний приклад. Я, оскільки ж керівник асоціації органів місцевого самоврядування, спілкуюсь по всій країні з містами, з мерами, з депутатами. І от як раніше було, знову ж таки, на прикладі тої гвардії наступу, да, яке формувало Міністерство внутрішніх справ через ЦНАПи. Ну от люди пішли в ЦНАПи записуватись, ну абсолютно мотивовані. Вони хочуть, хтось там хоче Крим визволяти, хто хоче там Донбас визволяти. Вони вже знають, де їхні там знайомі, знову ж таки, воюють. Да? Там же і прикордонники були, і поліція була. Тобто люди чітко знають, куди йти. Далі що відбувається? Телефонують в ЦНАП представники того самого військомату і кажуть, записувались в гвардію наступу. Вони кажуть, записувались. А ну дайте, будь ласка, ті фамілії, які записувались. І просто потім до цих високомотивованих людей починають приїжджати вже військомати, казати, ну що, ти ж був в ЦНАПі, був, ну то поїхали. От. Так він каже, так я ж гвардію наступу записувався. Йому кажуть, ну це другі вже нюанси, да, просто вже поїхали. І от тут насправді вже був певний конфлікт навіть між Міністерством оборони та Міністерством внутрішніх справ, які набирали от людей по проєкту гвардію наступу. Ще раз ми маємо повторити, що дуже важливо, що цей діалог відбувався максимально чесно, відповідально та прозоро. Як на мене, дуже добре, що задіяні тут саме приватні компанії. Да, ми розуміємо, що, звичайно, повноваження військкоматів, ТЦК, вони пріоритетні і вони можуть розставити згідно національних інтересів будь-які пріоритети і переорієнтувати будь-яку людину. Але все ж таки для того, щоб максимально відновити зараз мобілізацію, оскільки це вже стало давно питанням нашої національної безпеки, то тут потрібно максимально збалансовану, зважену політику проводити. Пане Олексію, тут є яскравий приклад. Ось телеоператор Влад Кочетков на своїй сторінці в Інстаграм написав, що йдучи в Збройні Сили України, він волів бути парамедиком, але став зв'язківцем. І, цитую, «не замислювався, що в армії особливо не доводиться вибирати, особливо, якщо ти солдат, але я навіть не усвідомлював, яке це архаїчне феодальне князівство, якщо ти не феодал, все дуже складно». Цікаво, ось ця ініціатива, вона поширюється, чи буде вона поширюватися на тих, хто вже в лавах Збройних сил України і тих, хто хоче перевестися на ту спеціальність, яку він бажає і ту, яку він хотів би обрав на початку, а зараз він не на тому місці, на якому він хотів. Ну, насправді це потрібно запитувати у представників Збройних сил України або хоча б Міністерства оборони, чи можна буде так зробити. Із тієї практики, яка зараз відбувається, наскільки я знаю, то, звичайно, людина, яка вже служить, да, в якійсь там конкретній частині, або артилерист, або зв'язківець, будь-хто, людина набуває з часом досвіду саме в цій своїй спеціальності.
спеціальності, і от вже перекидувати кудись, от таким здебільшого вже звичайно не займаються. Тобто людина, яка вже має досвід в тому, що вона робить, в пріоритеті тим і займається. Але чи можуть його перекинути будь-кого по інтересам, якщо потрібно держави, да, на якісь інші ділянку роботи? Звичайно, так. Тому по базовій відповіді, пам'ятаєте, я і казав, що потрібно, мабуть, запроваджувати в процесі цих рекрутинга, в процесі цієї вже такої покращеної, апгрейденої мобілізації, все ж таки визначення основної спеціальності людини і також визначення додаткових спеціальностей людини, щоб вона одразу казала, що в мене основна спеціальність, ну, така, підтверджена відповідними дипломами та досвідом, там, трудовою книжкою в тому числі, але я можу ще й знадобитися в таких додаткових напрямках, щоб ті самі працівники військкоматів або тих частин, куди потрапить людина, щоб вони, ну, звузити їхній час для пошуку потрібного місця для конкретної людини. Тому це питання таке, які звичайне полісі в будь-якій політиці, в будь-якому напрямку, в будь-якій галузі. Воно потребує комплексного та зваженого підходу з врахуванням максимальної кількості інформації. Тільки тоді мобілізація стане максимально ефективною і люди будуть працювати на своїх місцях і давати найбільше користь. Пане Олексію, надзвичайно важливі ще й терміни. Чи все-таки буде у нас найближчим часом, на вашу думку, встановлений термін служби? За різною інформацією і в різних ЗМІ я натрапляв про такі думки. Це 18 місяців безперервної служби, інколи це може бути 36, тобто чітко встановлено, якщо я не помиляюсь, нема, виправте мене. Тому що подекуди може скластися враження, що коли або людина добровільно, або за призовом одягнула піксель, то вона буде в ньому воювати або до перемоги, або до смерті, або до госпіталю. І це безумовно важливий фактор для майбутніх потенційних бійців. І так само для розуміння тих людей, насамперед, для тих, хто зараз воює, а коли вони зможуть перепочити. Ми, спілкуючись з багатьма військовими, неодноразово чули, що нам треба перепочити. Хтось каже, що ми закінчуємося. Але ось цей термін служби, можливо, там з якимось тримісячними, не знаю, чи доречно сказати, канікулами, відпусткою, але перепочинком. Про терміни варто говорити і варто їх встановлювати. Ваша позиція? Моя позиція збігається з вашою позицією, перш за все, але я і з вашого дозволу трішечки продовжу. Ці проблеми, вони вже вийшли в суспільстві на серйозний рівень, да? По демобілізації і по відпусткам. От, навіть кажуть про там про цю корупційну складову, якої там точно не має бути для наших захисників. Так от, цю тематику вже починають, точніше, не те, що починають, вони вже розганяють в пропагандистських ЗМІ, і більше того, не тільки в пропагандистських ЗМІ, там, да, Російської Федерації, чи там на якихось там їхніх на медійних помийках, вони ще й використовують цю тему від звичайних людей, від матерів, від дружин цих наших хлопців, да, от для того, щоб розпушити відповідно цю проблему навіть за межами території України. І що насправді нічим гарним не являється. Тобто це абсолютно реальна проблема. І дуже добре, що от нове міністерство, новий міністр цій взяв лідерство в цьому питанні, і вони вирішили все ж таки унормувати питання по демобілізації і відповідно по можливості для відпочинку. Але для справедливості, ми маємо сказати наступне, що от я також спілкуюся, в мене багато товаришів на передовій служать, і цей ротаційний принцип, він там, в принципі, є. Але він просто проводиться, відверто кажучи, неформально. Тобто хлопці, які там побули частину часу на передовій, дуже часто неформально відвозять трішечки відпочити в тил. Да? І це відбувалось і раніше, але це, по-перше, наносило масовий характер,
характер, по-друге, воно не було відповідно нормативно унормовано. Дуже добре, що зараз це буде вже на рівні нормальних нормативних ініціатив, і це буде обов'язково для виконання відповідно працівникам в Збройних силах України. Оскільки рекомендації – це одне, неформальні, скажімо, звичаї – це також одне, а коли в тебе це записано буде в нормативній базі, це для виконання абсолютно інше. Пане Олексію, ще сьогодні ми повідомляли наших глядачів, що до 1 грудня всі роботодавці мають подати до ТЦК списки військовозобов'язаних. І за правилами військового обліку, що затверджені постановою відповідно Кабміну, ці списки щороку мають подавати заклади освіти, державні органи та органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації тощо. Можете пояснити, для чого це в першу чергу необхідно? Тому що одразу всі, коли бачать, що мають подати списки до ТЦК, то це одразу щось, що може пов'язано бути з примусовою якоюсь мобілізацією? Ну, давайте так. Ми багато зараз говоримо про покращення політик, да? Про відновлення діалогу між людьми, суспільством та державою в особі, да? Військкоматів, ТЦК. Але ми забуваємо, можливо, трішки, що боронити свою країну – це обов'язок. Обов'язок тих людей, які підлягають мобілізацію, да, чоловіків, перш за все. І чоловіки мають цей обов'язок виконувати. А відповідно, коли подаються інформація з органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, відповідно до військкоматів, ця ж практика існувала абсолютно завжди. Завжди ця інформація подавалася, і наскільки я знаю, проблем тут не було жодних. Всі підприємства, всі установи завжди вчасно і максимально повно цю інформацію подавали військкомати в ТЦК для того, щоб ТЦК могли формувати бази даних. Без формування нормального і роботи з базами даних, насправді цей процес мобілізації, він буде мати такий дуже обривчастий і розсинхронізований характер. Тільки тоді, коли ти можеш планувати, коли в тебе є максимальна кількість інформації, от тільки тоді цей процес може бути сталий і максимально об'єктивний. Ну і наостанок, ми зараз говорили про рекрутинг, про мобілізацію, ще є хвилинка, так? До хвилинки, будь ласка. До хвилинки. Ми маємо ще розуміти, що окрім таких, скажімо, добровільних, напівдобровільних заходів, ще мають бути такі певна пігулка профілактична для людей, які ухиляються. Тому що дуже багато людей прямо ходять і шукають, кому денег дати, розумієте? Нагадати хочеться для цих людей, що дача хабаря – це також злочин з їхньої сторони. І не завжди з боку військкомат має місце вимагання хабаря. Тому дуже добре, коли наші правоохоронці виявляють вчасно такі випадки зловживань, перш за все в військкоматах, перш за все в ВЛК, по хабарництву, по налагодженню схем. Про це дуже багато говорить Державне бюро розслідувань. І пресікаються ці моменти як з боку військкоматів зловживань, так і з боку, відповідно, людей. Тому що якщо людина буде розуміти, що дати хабаря не вдасться, якщо там буде нульова толерантність до корупції, ну то люди, відповідно, будуть більше долучатися до роботи в самоорганізації, з першої медичної допомоги, засвоєння зброї і перейдуть до визначення тих самих рекрутингових кампаній, які, відповідно, зараз пропонуються.